Пленарне засідання 15-ї чергової сесії Хмельницької міської ради традиційно розпочали із державного гімну. Спершу депутати всі як один заспівали, а потім перейшли до розгляду питань. За більшість з них голосували приблизно так само, як і виконували гімн. Так, без жодного питання, обранці затвердили стратегію розвитку Хмельницького та план дій з її реалізації на 2017-2025 роки. Міський голова каже, відверто здивований байдужістю обранців. Адже це питання на сесії чи не найголовніше. Над створенням головного документу, котрий, по суті, визначає майбутнє міста, працювали понад один рік. Незважаючи на те, що це питання не викликало особливого зацікавлення, це дуже, насправді, важливе питання, бо воно визначає наші поступальні кроки до 2025 року, плюс ухвалений план дій реалізації стратегії до 2020 року. Це і будівництво сміттєпереробного заводу, це і логістичний центр, це і техно- або індустріальний парк, це і фешн-зона, транспортна реформа, зовнішнє освітлення. Ще одне вагоме питання, котре своєю увагою депутати просто оминули – затвердження нової редакції статуту тергромади Хмельницького. Основоположний документ взаємовідносин між владою та громадою востаннє переглядали наприкінці 90-х. Незважаючи на давність, його не переписували, а відкоригували відповідно до вимог сучасності, каже мер. По суті, ми під вимоги часу підігнали цей документ, тому що були нюанси, пов'язані в взаєминах з громадою, місцеві ініціативи, там, громадські слухання, збори громадян, які об'єктивно вже були застарілі, треба було їх осучаснити, що ми, власне, і зробили. Просто, по суті, документ підвели під 2017 рік. Серед питань, котрі важливі для міста та городян, міський голова відзначає і 50-відсоткове фінансування навчання міських атовців, і приєднання до ініціативи ЄС «Мери за економічне зростання», і, так би мовити, переведення в натуру двох скверів Хмельницького у мікрорайоні Озерна та по вулиці Степана Бандери біля електроніки. І це вже ті земельні ділянки, які відводяться в натуру, де ніколи ніхто, на щастя, не зможе нічого будувати і так далі. У одного із новостворених скверів – бородата історія. Мова про те, що на Озерні. Раніше дана земельна ділянка була в оренді. Там хотіли звести багатоповерхівку. Причому зробити це мали намір на місці зелених насаджень, розповідає автор проекту рішення Олександр Сидорук. Жителі прилеглих будинків не раз зверталися і до депутатів, і до міської влади з проханням не допустити будівельного свавілля. Нещодавно у забудовника термін оренди земельного наділу закінчився. Зважаючи на це та на громадський спротив, його, звісно, не продовжили. І швиденько вирішили офіційно забити місце за зеленою зоною. Олександр Сидорук пригадує, на комісіях проект даного рішення викликав чимало питань. Хтось хотів сквер переполовинити, хтось втулити торгову точку. Пропозицій озвучували чимало. Звідки брались вони у колег по раді, депутат каже, не розуміє. Адже Хмельницький і так не дотягує до загальноприйнятих норм за кількістю зелені на одного жителя. Для міста Хмельницького на одного мешканця має бути близько 20 квадратних метрів зелених насаджень. На сьогоднішній день ця цифра складає менше 7 квадратних метрів на одного мешканця. І нам місту ще не вистачає 220 гектарів зелені для того, щоб ми відповідали нормам нормального міста. На сьогодні ми маємо всього 100 гектарів, тобто в нас лише третина. І логічно було б, щоб зробити, ну, щоб не знищувати вже ці зони, раз ми не розширюємо, то хоча б зберігати те, що є. Депутат розповідає, зважаючи на те, що сквер сесійно одобрили, наразі готує черговий проект рішення щодо нього. Тепер буде розроблятися проєктна документація, щоб цей сквер був юридично закріплений. І вже на майбутнє ми перед собою ставимо такі задачі, щоб писати звернення і зробити якийсь певний проєкт по облагородженню цього скверу. Поки це лише плани, чи підтримає їх в майбутньому депутатський корпус, наразі невідомо. Адже, як показала 15-та сесія, інтерес обранців чомусь викликають не питання життєдіяльності Хмельницького, а ті, котрі, до прикладу, міський голова називає робочими. Мова про делегування осіб для роботи у складі госпітальної ради Хмельницького госпітального округу, котре зацікавило ледь не кожного депутата у сесійній залі. Його мусолили більше години. Спочатку БППшників насторожила кількість делегатів в раду від Хмельницького. Відповідно до проекту їх мало бути 10, а от відповідно до квоти – 43%, каже Ірина Ковальчук. 43% – це має бути не 10 чоловік, а мінімум, ну, якщо чисто арифметично, 13,7. Приймаємо 13 чоловік із 30 в цій раді наших, в місті Хмельницького, має бути. Не
13, а 14. Так, зрештою, вирішили депутати. До 10 запропонованих в склад госпітальної ради включили представника від кожної фракції. Спершу делегатів виявилось 15. Аби не заморочуватись, відмінусували єдиного представника від громадськості. Мовляв, активісти і без того мають право бути присутніми там, де захочуть. В фаховій ж раді мають працювати фахівці, себто лікарі. Міський голова таку позицію загалу пояснює дуже просто. Госпітальна рада, на мою думку, дуже просто пояснюється. Госпітальна рада буде рекомендувати продовження, неподовження контрактів з головними лікарями. Звичайно, що головні лікарі хочуть себе страхувати і в такий спосіб відстоювати свої інтереси. Тому що зрозуміло, що якщо у головного лікаря закінчується через рік контракт, а він член госпітальної ради, він сам себе буде однозначно рекомендувати разом з колегами. На мою думку, це не стільки бажання попрацювати в професійному плані, скільки просто захистити себе на майбутнє. Ну і це, напевно, природне для людини. Кожен в першу чергу хоче там за себе поборотися. Чи то за себе, чи то за піар боролися й деякі обранці на сесії. Під час доповіді начальника міського відділу поліції з їх вуст лунало чимало питань, які, щоправда, роботи міськвідділу не зовсім стосуються. Обранці, скоріш за все, сплутали функції патрульних і поліцейських. Когось цікавив алкоголь в кіосках, когось наркотики, а когось гральні зали. Причому чомусь не підпільні, а ті, що працюють відкрито. Ті от заклади, які по місту всі відкрито повністю працюють, у них є весь необхідний пакет документів і працівники поліції, на жаль, ніякого законного впливу на них не мають, тому що у них є відповідні ліцензії. На сайті Міністерства фінансів України ці всі заклади є відмічені, що вони офіційні, вони працюють офіційно. На жаль, це називається лотереєю. Цікавило депутатів і питання виселення недобросовісних орендарів із приміщення міської комунальної власності. Питання в мене таке, коли наше міське комунальне підприємство зможе зайти туди, в те приміщення, і здійснювати там господарську діяльність? Чому із цим звернулися до поліції, не розуміє і сам головний правоохоронець міста. Адже виконання судових рішень в компетенції органу взагалі не дотичного до правоохоронної системи. Ми готові в будь-який день, серед дня і ночі, допомогти виконати це рішення, і претензій до нас не буде, і ми все зробимо чітко відповідно до чинного законодавства. Але виконувати рішення буде не поліція буде викидувати людей з приміщення, а буде виконувати це рішення виконавча служба. Незважаючи на потік запитань, роботу поліції міста депутати таки оцінили. Міський голова також поставив свою оцінку задовільно. Каже, незважаючи на деякі але, наскільки можна, вдоволений працею і правоохоронців, і депутатів. Щодо останніх, то деяку відстороненість у прийнятті рішень під час пленарного засідання списує на кількість пропонованих проєктів. 103 плюс різне – рекорд, якого це скликання іще не бачило. Оксана Чушкіна, Роман Судаков. Підсумки тижня. Телеканал «Ексклюзив».